О необходимости медицинской реформы в Украине сегодня в Запорожье говорил премьер-министр Владимир Гройсман. Во время встречи с медиками он отметил, что в ее рамках необходимо провести техническое переоснащение больниц и создать крупные кардио- и перинатальные центры. Ведь почти 70% украинцев умирают от сердечно-сосудистых заболеваний. А позднее, открывая новый перевалочный терминал для хранения зерна и подсолнечных культур, Гройсман заявил еще одна важная задача – создать условия для того, чтобы в Украине развивались фермерские хозяйства. Нам треба системна підтримка фермерського руху в країні. Я це повністю підтримую. Вважаю, що наше завдання полягає в тому, щоб створити комплексну системну програму підтримки. Наприклад, таку програму, як ми створили підтримки сільськогосподарського машинобудування. Ми визначили сьогодні 500 мільйонів гривень. Програма почала працювати. В програмі бере 40 виробників, сьогодні 40 підприємств, виробників сільхозтехніки беруть участь в цій програмі.